Пора! Привіт! Мене звати Аліна, ви на каналі про подорожі і пора відправитися з вами на найбільший острів Греції, а саме Крит. У цьому відео ви побачите пляжі, заради яких сюди летять з іншого кінця Європи та інших частин світу. І місця, про які більшість туристів навіть не знає. Перевіримо, чи справді знамениті пляжі Криту такі рожеві, як на туристичних картинках. Поплаваємо у воді неймовірних кольорів і скупаємося в крижаній воді гірського водоспаду. Але найцікавіше почнеться, коли ми звернемо з популярних туристичних маршрутів. Побачимо, як тут роблять оливкову олію та критський сир. Знайдемо оливкове дерево, якому 4000 років. Заїдемо в маленькі критські села і спробуємо зрозуміти, чим насправді живе цей острів. Вас чекає багато місцевої їжі, цін, красивих місць, несподіваних знахідок і, звичайно, покажемо вам Крит таким, яким побачили його ми. І наприкінці відповімо на саме головне питання – чи варто вам обирати Крит для своєї наступної подорожі? Так чому Крит – це далеко не просто ще один грецький острів із гарними пляжами? Крит тисячоліттями знаходився буквально на перехресті трьох частин світу – Європи, Азії та Африки. І хто тут тільки не встиг побувати – римляни, візантійці, араби, венеційці, османи. Кожен залишив після себе щось своє. Тому навіть сьогодні в одному місці тут можна побачити сліди абсолютно різних епох. Але найцікавіше почалося ще раніше. Десь 5000 років тому на Криті почала формуватися мінойська цивілізація. Тут будували величезні палацові комплекси, існували ранні системи письма, а мінойці мали морські торгівельні зв'язки з іншими частинами Середземномор'я. І саме цю цивілізацію часто пов'язують із початками складного міського суспільства в Європі. І при цьому Крит досі дуже відрізняється навіть від решти Греції. Тут свої музика і танці, свої мандінади, короткі римовані куплети, які можуть складати просто на ходу, свої сири, оливкова олія, раки і дуже сильна культура гостинності. Ну і трошки географії все-таки треба. Крит – найбільший острів Греції. Його столиця Іракліон знаходиться ось тут, а ми прилетіли сюди, в Хан'ю. І найбільше цього разу будемо досліджувати саме захід острова. Ну що, тепер можна починати. До нашого цільового місця, де ми будемо жити ці 7 днів, можемо добратися двома способами. Перший – це таксі. Таксі тут фіксована ціна, також у нас так було на Родосі. І тут є відразу ціни написані, що куди скільки коштує. А другий спосіб – це автобус, яким ми спочатку доїдемо до головної станції в Хані, а звідти візьмемо собі місцевий автобус до нашого містечка. Тому йдемо на автобусну станцію, все нас тут відзначено, де знаходяться автобуси. Вони на кінці аеропорту. Я бачу, тут дуже багато народу, тому нам треба поспішати, бо він зараз від'їде. Але ходить, походу, до Хані кожні півгодин. Давайте покажу вам, де ми будемо жити. Зняли ми студію, не готель. Відразу заходимо, в нас кімнатка на першому поверсі. Тут невеличка тераса, тут нас чекає спальня прямо з кухнею, тобто така квартира-студія. Величезне ліжко, тут невеличкий кухонний відділ із холодильничком, можна собі щось приготувати. Тут у нас ванна теж невеличка, душова кімната. Видно, що був такий роблений більш-менш ремонт, тому що все не в старому стилі, а відновлено. Ось. І такий куточок, щоб ввечері можна було посидіти, відпочити, випити щось. Файно, що тут є парасолі, оскільки вона нас захищає від сонця, і тут практично весь день виходить тінь. І навіть вночі нам не так жарко, не треба постійно вмикати кондиціонер. Ціна нашого житла – 300 євро за людину на тиждень, тобто на двох 600 євро. Самі оцініть, чи це дорого, чи ні. Це були найдешевші апартаменти, які ми взагалі знайшли. Шукали ми, на жаль, квартиру 3 дні перед вильотом, тому це була така гаряча пропозиція. В той момент всі апартаменти, які ми шукали, починалися від 1000-1200 євро. Із-за того, що зараз гарячий сезон, ну і, звичайно, із-за того, що ми шукали це на останній момент. Тому плануйте свою відпустку завчасно, не будьте як ми.
обираючи житло, ми спеціально не зупинялися у місті Хані, а у курортному містечку Кацо-Дарацо. Воно знаходиться приблизно 5 кілометрів від самого центру Ханьї, але найбільшою перевагою цього курорту є те, що тут розташовано дуже велика кількість невеличких бухт та піщаних пляжів. Ви можете із одного перейти на другий, з другого перейти на третій. Тут є величезний пляж, гарний захід у воду, доволі прозора водичка, якщо тут немає шторму. І якщо навіть в Ханні і далі буде у вас більші хвилі, то тут буде відносно спокійніше. Ну і як в кожному курортному містечку, тут багато таверн, ресторанчиків, магазинів і цикад. Оскільки ми приїхали у самий розпал сезону, це серпень, початок серпня, то зараз дуже багато туристів. І це можна помітити, зараз обідня пора, зайнятий повністю майже весь пляж. Люди в основному, як бачите, теж зі своїми парасольками на рушничках. Але якщо ви хочете попасти, коли тут менше туристів, то ви можете теж приїхати, наприклад, в кінці вересня. Повірте, вода тут теж буде тепла, а туристів буде набагато менше. Ну і ціни теж будуть значно приємніші. Ну, цикади то тут замість музики. Якщо йдеться про переліт, то в нас стандартно ми вилетіли із Варшави до аеропорту в Ханні, це на західному узбережжі Криту. Переліт нам коштував 250 євро за людину, це з реєстрованим багажем 20 кілограмів. Білети ми знайшли на чартерних рейсах у туроператора польського ТУІ. І обов'язково напишіть, в якій ціні вам вдалося цього року зловити білети на Грецію. Мені дуже цікаво, тому що зараз сезон такий, що все подорожало просто в 2 рази. А ми йдемо пробувати водичку на одному із пляжиків. Прекрасний звук хвиль, вода дуже тепла. Я просто заходжу і все. Тут легкий вхід, камінчиків трошечки багато. Можете обов'язково взяти з собою тапочки, тому що на деяких пляжах є просто піщаний пляж, багато пляжів теж з камінчиками, тому краще, щоб вам було комфортніше, брати такі тапочки спеціальні. Ну, але вода просто супер. Добре, наступного дня нам потрібно доїхати до Хані. Щоб доїхати до Хані, нам треба автобус, тому що машину ми ще не орендували, тому покажемо вам, як доїхати автобусом. Ви можете підійти до зупинки найближчої до вас. І тут на кожній зупинці є QR-код, який можете зісканувати. І має вибити з тої лінії, яка тут їде, найближчий автобус. І мені показує, що протягом 30 наступних хвилин немає ніяких автобусів. Класно. Але нічого, будемо чекати або шукати. Пройшлися трішки і знайшли наступну зупинку, на якій показує, що за 13 хвилин має бути наш автобус. Тому чекаємо і покажу вам, скільки це буде коштувати. Hello. Калімера, is it bus to Hania? Other side. Yeah. On this side? Okay, thank you. За третьою спробою вдалося. Білетик коштує 2,30. Довезе нас до центру міста. Автобус до Хані зайняв нам приблизно 15 хвилин. І ми вже в самому центрі міста. Перед тим, як досліджувати старе місто Хані та пізнавати всю його красу, ми вирішили розпочати наш ранок так, як починають тут його місцеві. І це місце має понад 100 років. І понад 100 років вони тут сервують одну і ту саму страву. І зараз пізнаєте яку. А заклад називається Йоанніс Бугаца. Бугаца – це вже назва підказує, що ми будемо їсти. І має він відкрився в 1924 році. Черги тут від саменького ранку, заклад відкритий від 6-ї і десь приблизно до обіду. Тому треба встигнути нам купити шматочок смачненького. Ну і що? Перед нами наш сніданок. Це називається бугаца. Традиційна випічка всередині із сиром, який називається піктогало. Це традиційний сир, який роблять з овечого молока недалеко Хані. І він має, до речі, статус захищеного продукту. Якось так це називається пот. Ми там вам відзначимо правильно. Ось. І це єдина страва, яку тут сервують. Вона доступна тільки з цукром або, наприклад, з цукрою і пудрою. Опціонально можете собі теж посипати її, наприклад, корицею зверху. Ну, я вам скажу, ажіотаж тут просто шалений. Тут постійно черга, дуже багато людей. Ну що, будемо тестувати. Паємо корицею.
Боже, як воно пахне гарно. Так, ну і чимось таке на сирника. Ну, взагалі, вона теж обгорнута в тісто філо, тому вона теж така хрустка сама з себе. Фактично, схожа на сирника. Відчувається, що вона з овечого молока. Бо є такий посмак трошечки, знаєш, специфічний, але дуже смачна, не занадто солодка, кислуватенька трошечки. Має збиту гарну кремову консистенцію, начебто такий піджарений творог. Колись мене тітка любила собі жарити творог на сковородці і додавати тоді трішки цукру. Оце коли він так розтає, має таку консистенцію. Це дуже подібне. Як білковий сніданок, непогано. Тому побажайте нам смачного і не забудьте взяти щось смачненьке собі для перегляду цього відео. Вийшло все 14,20. Порція одна 150 грамів 3,60 євро, кава 3-4 євро. Кажуть, щоб максимально поринути у локальну атмосферу, треба відвідати місцевий ринок. І, власне, ми знаходимося на одному із них. Місцеві ринки тут називаються Лайкі Агора, що означає, в принципі, в перекладі як народний ринок. На цьому місці ви знайдете кілька рядів місцевих фермерів, які продають свіжі овочі, фрукти, дуже багато зелені, дуже багато сезонних продуктів, сирів, якоїсь молочки різної. Ну, знайдете тут практично все. В хороших цінах теж, звичайно. І найважливіше те, що на ринку можна знайти дикі висушені трави, навіть, наприклад, свіженьке орегано висушене, чи інші місцеві трави, які вони збирають тут на острові. Орегано? О. Ой, це не так, як в нас. Пахне інтенсивно. Ой, Тайм. А це? О, mint I know. Mint is good. О, яка м'ята інтенсивна. Ой, ну така в мене росте вдома, звісно, але... О, I know this. Це ромашка. Ромашка. Дуже гарно пахне. Mountain tea. Гірський чай називається. Малотіра. Що важливо на місцевих ринках, це критські трави, місцеві трави. Місцеві їх тут збирають тисячами років. До речі, любов критян до трав і дикої зелені має дуже давнє і практичне пояснення. У складні періоди історії острова, коли їжі бракувало, люди збирали те, що буквально росло навколо них. На Криті знають десятки видів їстівної дикої зелені, і те, що колись допомагало переживати важкі часи, згодом стало частиною місцевої кухні. Тому тут і сьогодні дуже цінують дикі трави і зелень. Їх додають у пироги, варять, їдять з оливковою олією, а ароматні трави заварюють як чай. Це коштувала ось такий пучок трав, коштує 5 євро. Для мене на цілу зиму пити чайок вистачить з головою просто. Евхарісто. Hello. It's your olives. Yes, Kalamata. Каламата. Ну і оливки. Крит вважається одним із тих островів, на якому росте найбільше оливкових дерев. Тут споживають, якщо йдеться про оливкову олівку. Thank you. Good Kalamata? Good, very good. Claudia? Oh, bravo. Very good Kalamata. Bravo. What is the name of your farm, olive farm? It's near Hanya? Anya, yes, Hanya, yes, yes. Hanya, yes. Коротше кажучи, не дали мені розповісти, скільки олії тут п'ють на рік, але розповім вам про це, як будемо на оливковій фермі. Тому дивіться далі. Грав'єр. А, окей. Сир грав'єр. Боже, я не встигаю доїсти, мені тут інше щось підсовують. Дуже добрий сир грав'єр. Саме класно, що тут багато, в основному, тут всі це практично фермери, люди місцеві, які продають свої продукти власного виробництва. Тому масованої туристики тут точно немає. Якщо хочете купити щось локальне, то це точно буде тут. Що ж вам ще показати? Не море, не пляжі, місцевий ринок. Як будто ви ринку не бачили, чесне слово. Ну, але він файний. Він файний тим, що тут люди... Трошечки можна оцього відчути не туристичного, знаєте.
клімату такого. Ти заходиш, вони тут продають, чим хата багата, як би так сказати. Все, що вирощують, все ви маєте на полиці. І дуже смачне, тому що на Криті дуже багато зараз сонця, дуже багато сезонних фруктів та овочів. І їх варто спробувати, бо вони смакують зовсім інакше. Ви навіть самі бачили, там кавуни, як пів мене просто. Клас! Ну а тепер час дійти до самого містечка Ханья. Ханья – це друге за розміром місто на Криті після Іракліону. Іракліон є його столицею. Отож, коли ви гуляєте вуличками, ви можете помітити, що вам нагадує це місто. Тут є трошечки і грецького щось, є венеційського щось, османського, турецького. І так насправді це місто має в собі всі ці риси, тому що Ханья належала до багатьох народів. І зараз я вам трошечки розповім, з чого все почалося. Понад 4 століття Крит належав Венеційській республіці. І саме тоді Ханья стала одним із найважливіших портів у східній частині Середземного моря. І саме для захисту порту венеційці побудували велику споруду із арками, яка знаходиться за мною. І називається вона Неорія. Саме тут були великі корабельні майстерні. Тут зберігали та ремонтували кораблі. Їх також переховували під час штормів. В 17 столітті таких споруд було 17, а пізніше залишилося їх 7. Але це добре показує, наскільки важливим для Венеційської республіки був цей порт. Але найбільшу увагу на цілому порту привертає саме маяк. Маяк тут видно практично із кожної сторони, якщо ви гуляєте по Ханьї. Його побудували венеційці наприкінці 16 століття. А той вигляд, який ми маємо сьогодні, він отримав наприкінці 19 століття за часів єгипетського управління Критом. Саме тому доволі часто його називають також єгипетським маяком. Для чого в нас зазвичай служить маяк? Щоб показувати дорогу кораблям у морі. Але цей маяк також служив для того, щоб захищати цілу гавань від нападів із моря та від кораблів. Оскільки тут дуже вузький прохід, часом теж між фортецею та маяком ставили великий металевий ланцюг, тому сюди було дуже важко пробратися. Ну і найголовніше, з маяка теж могли пошкодити ворога. Кожна країна, коли захоплює якусь територію, вона що робить? Починає лишати після себе якийсь слід та будуватися. Саме тому під час захоплення Османською імперією тут було побудовано мечеть. Вона стала першою мечеттю на Криті. Сьогодні вона вже не працює, але в ній проходять художні виставки та різні заходи. Ну і наприкінці 19 століття Крит нарешті отримав автономію, а вже незалежною частиною Греції він став у 1913 році. І символічно грецький прапор підняли саме тут, у фортеці Фіркас біля старого порту Ханьї. Але історія Ханьї не закінчується тільки на порті, вона також пов'язана із одним островом, на який ми зараз з вами відправимося. Саме там венеційці теж будували свої укріплення. Тому ми для цього беремо екскурсію прямо у порту на такому ось катері, лодці. Відправляємося о 13-й, екскурсія буде нам коштувати 40 євро і ми будемо плавати 3,5 години. Окрім того, що ми будемо пізнавати історію острову, ми ще будемо мати 2 зупинки на плавання. І загалом на цілому порті збоку є дуже багато різних фірм, які вам оферують такі екскурсії. Можна за 40 євро, можна за 35, наприклад, на захід сонця поїхати. І вони стартують приблизно кожні 4 години. Там є і зранку, в 12, і в час, в 2 є також. Кожна різна фірма має по-іншому. Наша перша зупинка – це острів Додороу. Ми якраз пропливаємо зараз біля нього. Знаходиться він недалеко Ханьї. Приблизно 25 хвилин нам зайняла сама подорож. Острів, по-перше, унікальний тим, що колись він мав функцію оборонну. Тому що в 16 столітті венеційці тут теж збудували 2 фортеці, аби не допустити того, щоб ворог чи пірати захопили острів, бо саме з цього острову могли би вони атакувати далі Ханью. Але
Друга причина, чому ми сюди приплили, теж є унікальний вид диких кіз, які називаються крі-крі. Ми якраз власне пробуємо їх побачити, знайти, оскільки острів сам великий, тому будемо його обпливати навколо і шукати кіз. Вони дуже рідко зустрічаються на Криті. Вони колись тут були дуже популярні, але через масові полювання їхня кількість значно зменшилася. І колись на цей острів в 1952 році завезли спеціально 4 кози, і на сьогоднішній день тут 120 кіз. Висадка на цей острів теж суворо обмежена із-за того, щоб зберегти їхню чисельність. Тому шукаємо. Видно десь, видно, малесенька сидить. Та, я її бачу. Ой, там сидять, вони ховаються. Ну такі, певно, господи, вже які туристи за сьогодні приїхали, що ви від нас хочете? Клас. Ось такі манюньки там сидить, ховаються. Боже, як вони туди залізли, я в шоці просто. Друга зупинка була теж, щоб оглянути біля острова рештки затонулого літака німецького за часів Другої світової війни. Його не дуже було видно, тому що тут були сильні вітри тиждень та дуже багато мулення, але трошечки можна було підглянути завдяки тому, що човен має частинку із таким прозорим дном. Наша друга та остання зупинка – це острів невеличкий, який називається Лазарете. Тут нас залишають на 2 години на плавання, на дослідження острова. Сам човен дуже близько підплив, тому в нас є швидка можливість, щоб добратися до берега. Нам видали, звичайно, масочки, а наші речі, сказали, перетранспортують ось таким маленьким човником. Він тут спереду прикріплений. Що, в принципі, дуже зручно. Можна все покласти, допливти собі, а вони вам усе привезуть. Сам острів по собі називається Лазарет із-за того, що це походить від венеціанського лазарет. Колись тут спочатку завозили люди, які хотіли потрапити на острів. Якщо вони мали якісь підозрівші хвороби чи там невідомо звідки припливали, їх тут лишали якби на карантин. Ось. Тому так. А сьогодні тут можна відпочити, класно подивитися на рибок. Казали, тут дуже багато рибок, тому можна класно поснорклити. Для того в нас є ці масочки із трубками. Тому що ми відпочиваємо. І після морської екскурсії ми вирішили перевірити, чи відчувається вся ця історія у місцевій кухні. Адже Критом століттями правили різні народи, і вони лишили відбиток не тільки в архітектурі, але і у смаках та рецептах. Тому ми переходимо до нашої улюбленої рубрики «Їжа і ресторани». Ну і ми спеціально обрали ресторан, який поєднує в собі критську кухню із нотками Османської імперії та Близького Сходу. Називається він The Well of Turk, що перекладається як «криниця турка», оскільки тут колись була турецька криниця. Напій богів. Як там було десь написано на банері «Safe water, drink wine». Ну що, ви готові? Якщо не готові, то обов'язково візьміть щось смачненьке, бо зараз буде дуже смачно. Отож, презентуємо вам, що ми замовили. Для початку у нас House Wine, тобто домашнє біле вино, яке коштувало 7 євро за пів-літра. Тут у нас оливки зелені та каламата, мариновані в олії та критських травах, і також із маленькою кількістю зесту з апельсину. Зараз ми їх спробуємо. Візьму так руками, вибачте. Просто дуже відчувається смак диких трав, він прям вибивається після смаку, і коли з'їв оливочку, оливки дуже легесенькі, прям розтоплюються у роті. Далі називається у нас такий
тетрат-плейт, тарілка із 4 діпами і із пітою поданий, звичайно. Піта в нас теплесенька, м'якесенька. Перший діп – це баба гануш. І тут відразу відчувається акцент, власне, Близького Сходу, оскільки це не традиційна грецька паста. Баба гануш робиться із баклажану. Це печений баклажан і з тахіні. Зараз спробую. Баклажан тут так не дає такий сильно виразний акцент. Воно прям все дуже гарно компонується. Далі, наступний діп називається какіт. Це йогуртовий діп із травами та часничком. Оп-оп. Яка м'ята. Паста з бурячка. Має бути бурячок із часничком. Тут теж якісь трави, тут немає часнику. Воно таке солодесеньке. І наступне хумус. Хумус, якщо ви знаєте, це паста із нуту, прикрашений оливочкою. Дуже гарна на початок. Що мені сподобалося, це квітки цукіні, обсмажені в клярі. І всередині в них традиційний критський м'який сир, який називається антитіпо. Якось так, поправте, якщо я неправильно говорю. Має бути із м'ятою та травами. Дивись, як гарно вони наповнені повністю. Боже, тут стільки всюди м'яти. Розпливається в роті. Трошечки помідорчика, сальса з помідора. Шикарно. Боже, який помідор солодкий. До речі, на рахунок помідорів дуже важлива інформація. З того, що я чула, тут помідори надзвичайно смачні. Вони дуже люблять помідори. Вони тут доступні цілий рік. Помідори із-за того, що вони ростуть навіть в парниках зимою і літом мають дуже багато сонця, вони тут дуже солодкі, соковиті. І одна ще цікавинка, коли тут роблять якийсь, наприклад, соус із помідорів, щоб його приготувати, вони там не товчуть помідори, а їх розрізають поперек, саме поперек, і натирають на терці. Ось, переходимо до нашої наступної страви, це кефтедес. М'ясні кульки з ягнятини на якомусь томатному соусі. Це в нас зверху, певно, текакіт. Бачу, тут теж якісь трави є. Боже, як котлетки домашні. А ти що? Добре, дуже гарний виразний смак м'яса має. Саме прекрасне в цьому всьому, що тут всюди відчуваються трави. І наша остання страва називається машрум саганакі. Саме така запіканка, скажімо, з грибів та з сиром. І що цікаве, я раніше думала, що саганакі – це тільки креветки саганакі. Якщо ви дивилися наше відео про закінтос, обов'язково подивіться, ми там їли такі креветочки у томатному соусі. І вони якраз називалися саганакі. Але насправді виявляється, що саганакі – це пательня або посуд, в якому робиться, власне, ця страва. І він буває кількох видів. Наприклад, з грибами, так як у нас, з сиром, бувають також креветки саганакі. У нас випадок із грибами. Беремо його, поливаємо тут лимончиком. Певно, вони його не дарма дали. Дивіться, який сир припечений. Тут така скоринка сирна. Дивись, який він соковитий. Боже. Зараз спробую. Гриби тут класно виділи свій сік. Ти їсиш, наче такий легкий супчик з грибами, максимально сирний. Дуже класна страва. Що по цінах? Оливки 4 євро, діпи в нас 14,50, квіточки цукіні фаршировані 8, кефтедес 10 і саганакі теж 10. Ось така в нас виходить вечеря. Бажаю смачного нам і вам. Якщо дивитеся це відео, обов'язково ставте лайк, якщо любите поїсти. І, звичайно, на кінець грецька гостинність не могла пройти осторонь. Нас пригостили таким десертом. І до того теж раки. Ну, я трошечки не лежить мені душа до раки, але нічого, спробуємо. Ну і далі ми відправляємося з вами у найпопулярніше місце на Криті. Господи, ні, я його не буду пити. Не можу. В лікарні можна цим пальці дезінфікувати. Я тут не хочу. – 8:30, по нас вже приїхав трансфер, і ми їдемо далі до порту і відправляємося у нашу екскурсію. Годинка автобусом до порту Кісамос, і ми вже на місці, з якого відправимося
таким величезним човном на екскурсію до лагуни Балос. Отож, як бачите, ми заходимо, дуже великий човен, він тут найбільший просто. Нам видали білетики і треба дуже швидко постаратись зайняти місця, тому що люди швидко займають хороші місця, щоб нам потім кілька годин на сонці просто не їхати. Білетики нам обійшлися 56 євро за людину. В цьому в нас вже трансфер з готелю та потім назад. Давайте тепер зробимо швиденький огляд нашого човна величезного. Тут кілька поверхів. Ми зараз заходимо на перший поверх. У нас тут велика зала. Є сторона з лавочками, є сторона лавочки зі столиками. І відразу навпроти них величезний буфет, де ви можете з'їсти сніданок, обід, випити кави, якісь напої, алкогольні, безалкогольні. Тут випічка, піца, якісь кренделики, так назвати, салати грецькі, вода, чіпси. Коротше, є так насправді все. І ось тут така велика зала із кріслами, зі столиками. Є морозиво. Якщо ви забули щось з собою до плавання, тут є і окуляри, є маски, якісь парео, взуття. Ми, до речі, якраз не взяли, а я так казала, щоб ви завжди з собою брали, а ми щось не взяли. Ну ладно. Тут також є парасольки. Зняти парасольку на весь день на пляжі коштує 7 євро. Є два виходи наверх. Туалети теж знизу, багато туалетів. Йдемо ми з вами на сам верх. Отут спереді, взагалі, якщо чесно, саме некомфортно сидіти, тому що потім туди дуже багато сонця попадатиме і можна дуже швиденько спектися, враховуючи температуру. А так виглядає верх. Тут теж є трошечки лавочок, такі крісла. І зверху ви теж ще маєте бар. Може не такий великий, як знизу було на ланч, але тут теж є і напої, і кава, і різні закусочки. Ідемо. Тож, як дістатися до лагуни Балос? У нас є 3 способи. Перший, який обрали ми, це вже готова екскурсія разом з білетом на трансфер з готелю та потім назад до готелю та білетом на сам човен, який коштує 56 євро. Можливо, у інших туроператорів є трошечки дешевше. Нам сказали, що це фіксована ціна. Другий спосіб – ви можете зняти авто, доїхати власною машиною до порту Кісамос і вже у порті взяти собі білетик на такий великий човен. Сам білет коштує 40 євро за людину, дітям до 11 років 25, а дітям до 2 років безкоштовно. Ну і третій спосіб – ви можете самостійно доїхати до Балоса на авто. Але тут є один нюанс. Більшість фірм, які здають автомобілі, вони відразу вас попереджають. На Балос ви не можете їхати. Якщо ви поїдете, все, що станеться з авто, на вашу відповідальність, оскільки там дорога не асфальтована, дуже багато каміння, дуже багато обривів, ну і дуже відповідно багато машин. Тому туристи туди часто заїжджають, але теж часто там стрибають. Ця опція, в принципі, вона буде найшвидша, але це вже ви їдете на власний ризик. Ми обрали, власне, таку опцію. Вона, в принципі, найдовша, оскільки екскурсія в нас триватиме до 18-ї години. Але ще, окрім лагуни Балос, ми також побачимо ще один дуже красивий острів, який знаходиться біля нього. Але це вже далі. Спочатку Балос, а потім то. Ну що, ми відправляємося на екскурсію, подивимося, чи Балос вартий всіх охів і ахів, які йдуть від туристів та особливо від туроператорів, які обіцяють, що це найкраща просто подорож. Ми на Балосі, до речі, вже були раз, зараз відправляємося другий раз. Чесно кажучи, скажу, відчуття були дуже змішані, тому подивимося, чи нам сподобається цього разу. Ну що, наш корабель прибув і ціла подорож до самого Балоса нам зайняла годину 20. Нас лишають тут на 2 години на плавання, але важливий факт, сам вихід із корабля нам зайняв десь приблизно ще півгодини, тому що, по-перше, багато народу, він дуже довго швартувався, і поки всі пройдуть через вузький прохід, це приблизно зайняло нам десь півгодини. Ну і що, Балос нас відразу привітав ось таким сильним вітром, в принципі, із-за цього він і славиться. Ну, але що поробиш, зараз будемо його оцінювати, але спочатку я вам коротко розкажу, що ж це таке Балос. Основною фішкою Балоса, про яку її всі розповідають, те, що тут сходиться 3 моря – Іонічне, Егейське та Лівійське. Але насправді це все туристичне спрощення, тому що тут по факту перехід моря Критського та Іонічного, а Лівійське знаходиться уже на півдні острова. Але більшість туристичних гідів та у всіх інтернет-сайтах ви знайдете головні такі фрази, що тут сходиться саме 3 моря. Проте через різні течії та кольори води ця легенда живе і досі.
І як ви виходите з корабля, у вас відкривається повністю панорама пляжів навколо вас. По правій стороні маєте пляж, спереду маєте пляж, по лівій стороні величезний пляж. Тут можна собі покататися, зняти, наприклад, човен, тут їх багато теж знаходиться на оренду, якісь лежаки, кілька парасольок. Але щодо парасольок, то я би теж не рекомендувала, оскільки тут дуже багато вітру. І ці парасолі просто собі летять в якусь сторону, і їх треба тільки сидіти і ловити, так насправді. Якщо ви все-таки приїжджаєте сюди на авто, то ваш шлях буде вести прямо із тої гори, і аж тут, в принципі, не видно, але там малесенькі люди, видно, як вони йдуть і сюди спускаються. Приблизно, з того, що я читала, спуск сюди займає десь 30-40 хвилин. Тому, якщо ви припливли на кораблі і хочете піднятися на гору, то раджу вам іти туди якомога швидше, бо ви потратите більшу половину часу на те, щоб і піднятися, і спуститися. І якщо ви все ж таки звідти зверху прийшли сюди, то щоб вам перейти принаймні на ось цей пляж, вам треба перепливсти через лагуну. І з того, що я бачила, вода десь доходить приблизно так. Тому або речі так несете, або лишаєтеся на тій стороні пляжу. Але непогано було би все-таки його подивитися. Можливо, і для того тут і поставили човни та катамарани, які можна зняти. Дивіться, я хочу бути із вами чесною та реально оцінювати, чи варто сюди їхати, чи ні, та оцінити його плюси та мінуси цієї затоки. Тому із плюсів тут справді дуже гарна вода, дуже гарні кольори, дуже класно можна покупатися, бо дуже прозора водичка, дуже гарні види. І це справді саме унікальна затока. Але з мінусів їх, як на мене, трошечки більше. Це, по-перше, сильний вітер. По-друге, сюди одночасно приїжджає дуже багато людей. Як можете побачити, кораблів тут стоїть відразу кілька, і їх всіх просто висаджують на одну купу. Ну і що? Певно, час обмежений, тому що нам десь тут є годинка-півтори, так насправді, щоб покупатися. І є набагато гарніші пляжі, на які можна поїхати набагато швидше і ще в цей день побачити щось цікавіше. Тому обирайте самі. Наша екскурсія не закінчується тільки Балосом, тому що далі ми назад сідаємо до корабля і пливемо на наступну точку, а саме острів Грамуза. Буквально 15 хвилин до Балосу ми пливли кораблем до острову Грамуза. Якраз зараз знаходимося на ньому. За мною знаходиться дуже красивий пляж, який зараз пустий, але він швиденько заповниться всіма нашими туристами. Це одна із особливостей цього острову. І ще також тут знаходиться стара венеційська фортеця, яка була побудована у 16 столітті. Знаходиться вона на 130 метрів над рівнем моря. Сюди до неї веде приблизно 300 сходинок. Це десь 20-30 хвилин підняття. І з неї також, кажуть, відкривається дуже гарний вид на Балос. Колись ця фортеця служила для того, щоб оберігати Крит від ворогів, а також контролювати усю протоку. Сьогодні ви можете туди піднятися, подивитися, як там то все виглядає. Ми, на жаль, не будемо підніматися, оскільки на Балосі ми не купалися, а впадемо, принаймні маємо надію, що знайдемо місце на цьому пляжику. Але виглядає він дуже гарно, мені подобається. Хоч у нас і великий корабель, але ми перші, хто сюди приїхав, тому дивися, тут аж так пусто. І зараз побачимо, скільки людей туди піде, чи там буде мурашник, чи ні. І ще важливо, тут нас залишають на 2 години. Пляж у нас гальковий, тому якщо маєте тапочки, краще візьміть їх з собою, такі, щоб заходити до води, бо тому що в воді я бачу теж багато каміння. Але водичка красива, прозора, така сама, в принципі, як і на Балосі. Ну, диви, пляж вже швиденько заповнився. Йдемо пробувати, яка тут водичка. Пісок у нас дуже гарячий, а водичка хороша. От легко прохолодна, треба звикнути трошки до неї. Відразу тут камінці, тому треба бути обережним, щоб зайти. І тут, до речі, видно, тут далі така плита, бачите, як мілко, а потім після неї тако глибше стає. Ну, холодна трохи вода. І вода, що зараз 36 градусів, я вже все спалена, але вода дуже прохолодна. Зараз побачимо, що там під водою. Боже, вона просто прозора. Ні, тут, як на мою думку, тут з цієї сторони набагато якось більш атмосферніше, ніж було там. І вода тут зовсім інакша. Вона більш така прозора, а там більш такий синій колір впадала. Покупатися тут точно варто. Вода дуже освіжаюча, дуже прозора, файна.
І людей тут дійсно не так багато виходить, як на Балусі. Бо, до речі, не кожна екскурсія і не кожен човен пливе саме до цього острову Грамуза. Більшості вони пливуть до Балуса, тому якщо ви хочете потрапити теж на нього, відразу уточняйте, чи пливе він на Грамуз. Ну що, закінчилася наша екскурсія. У нас 18 на годиннику. Нас ще чекає година трансферу назад до готелю. Загалом на цілу подорож потрібно виділити цілий день, оскільки ми почали від 8-ї і приїдемо десь о 19-й. Ну і що, загалом я вважаю, що і Балос, і Грамвузу варто принаймні хоча б раз відвідати. Оцініть самі. А ми що? Я думаю, що нас чекають ще не менш вражаючі місця. Їдемо це перевіряти. А ви не переключайтеся, поставте лайк та підписочку. Після 2 днів екскурсії пора нам розвідати Крит трошечки у своєму темпі, тому для цього нам потрібно авто. На 3 дні ми орендували авто за 250 євро, за 255 євро. І це Citroen Crosser C3, який тут зараз переді мною. Ціна трошечки кусається, тому що це 85 євро за день за таку машинку. Ну, але зараз пік сезону, авто було дуже важко зняти, все практично було просто розпродано, тому ми вхопили останню єдину можливість, яка у нас була. Ну і вона така трошечки більша бандура, враховуючи те, що тут дуже вузенькі вулички, незвично пересуватися. На квадроциклі було прикольніше, але Крит – великий острів, тому я думаю, що авто тут буде комфортніше, якщо ви збираєтеся розвідати не тільки, наприклад, північну сторону, а поїхати теж на південь і на захід, так як ми зробимо це сьогодні. І нашу першу зупинку ми вирішили зробити у одного із найстаріших мешканців цього острова, а саме оливкове дерево, якому за різними мірками є понад 4000 років. Знаходиться воно у маленькому містечку Вувесі, і зараз воно за мною. І найцікавіше те, що це оливкове дерево досі плодоносить. Просто ви подивіться на те, який у нього великий стовбур. Дерево роками набудовувало нові корені, а старі відмирали, і тому всередині воно зараз пусте. Саме із-за того теж дуже тяжко визначити, скільки докладно йому років, чи 4000, чи 5000. І, до речі, на одному теж з найстарших дерев ми були на Закінтосі. Саме із гілочок цього дерева плели оливкові вінки для переможців Олімпійських ігор у 2004 році у Афінах. А поруч із деревом знаходиться невеличкий музей, у якому можна побачити, як колись виготовляли олію та перероблювали оливки. І тут є ще теж малесенька кав'ярня, в якій ви можете зупинитися на чашечку кави та якесь тістечко. Тут заїжджаєш трошечки далі у гори, острів дуже зелений, і тут багато оливкових дерев, але окрім того, майже всюди кожна кав'ярня прикрита зверху такими великими гілочками винограду. І дуже гарно, як виноград так спускається. Якщо когось запитати, з чим у вас асоціюється Греція, більшість дадуть відповідь, що з оливковою олією. Але мало хто знає, що саме Крит є найбільшим виробником оливкової олії у всій Греції. Тут оливкову олію не просто додають до страви, вона є частинкою їх повсякденного життя. За оцінками, середньостатистичний критянин споживає близько 20-25 літрів оливкової олії на рік, і це є один із найвищих показників у світі. Тому ми, довго не роздумуючи, знайшли одну із найкращих оливкових ферм на цій частині острова, щоб придбати трошки олії, її продегустувати та подивитися на їхні оливкові сади, бо їх тут просто дуже багато, а з них відкривається неймовірний вид на море та гори. Прямо на оливковій фермі ми зарезервували тур з гідом, який триває 45 хвилин. Вартість такого туру – 7 євро. Рекомендую вам його зарезервувати заздалегідь, оскільки місця тут дуже швидко розбирають.
Біолеа – це невеликий сімейний бізнес, який займається виробництвом оливкової олії вже протягом 5 поколінь. У нашому господарстві росте близько 3000 оливкових дерев, і всі вони належать до одного сорту, який називається коронеїки. Це невисокі кущоподібні дерева, які ви бачите навколо. На острові загалом є 12 різних сортів оливкових дерев і приблизно 42 мільйони дерев. Лише Крит виробляє близько 5% оливкової олії у світі. Тут на Криті ми виробляємо органічну оливкову олію Extra Virgin. Органічну, тому що ми не використовуємо жодних хімікатів для догляду за деревами. Наприклад, усі трави, бур'яни та інші рослини, які ростуть на полі і навколо дерев, ми приблизно кожні 2 місяці просто скошуємо замість того, щоб обробляти їх хімікатами. Ще один момент органічного вирощування – боротьба зі шкідниками. Є муха, яка пошкоджує оливки, і, звісно, ми не хочемо, щоб це відбувалося. Тому ми використовуємо ось такі пастки з органічною приманкою всередині. Чим вищий рівень кислотності, тим нижчою буде якість оливкової олії, яку ми отримаємо. Рівень кислотності може підвищуватися, якщо залишити плоди на дереві надто довго, якщо вони довго перебувають під впливом погодних умов, а також коли оливки повністю дозрівають і стають чорними. Кислотність також може підвищуватися, якщо неправильно збирати врожай. Багато людей просто б'ють по гілках палицями, щоб збити оливки на землю. Але таким способом вони пошкоджують плоди, на них з'являються подряпини, всередину потрапляє кисень, починається окислення і рівень кислотності підвищується. Також значення має неправильний спосіб виробництва на фабриках. На жаль, багато виробників використовують нагрівання, щоб швидше отримати більшу кількість олії, але при цьому втрачається її висока якість. Звичайно, тут ми так не робимо. Насамперед ми прагнемо збирати свіжі, зелені, ще недозрілі оливки безпосередньо з дерева. Якщо подивитися на гілки, зараз на них можна побачити зовсім маленькі молоді оливки. Ми збираємо їх, коли вони лише трохи більші, ніж зараз. Тому ми починаємо збір досить рано. Ми починаємо на початку жовтня. Це одна й та сама команда, яка працює з нами вже близько 15 років. У жовтні вони приїжджають сюди і розстеляють на землі спеціальні сертифіковані пластикові сітки. Вони потрібні для того, щоб оливки, які падають із дерева, не потрапляли безпосередньо на землю, а також щоб потім їх було легше збирати. Після цього вони використовують ось такий збиральний пристрій. На його кінці є мотор, який приводить механізм у рух. Він має дуже гнучкі зубці, які обертаються з великою швидкістю. Працівник просто підносить пристрій до гілок дерева, рухає ним між ними, і оливки досить швидко падають униз. Для такого дерева одному працівникові потрібно приблизно 10 хвилин, щоб зібрати всі оливки на землю. Потім за допомогою граблів їх збирають докупи та перекладають у кошики. Оливки не залишають надовго в кошиках просто на полі під сонцем і в теплі, тому що вони дуже чутливі. Через високу температуру та сонячне світло рівень кислотності може підвищуватися. Тому приблизно протягом 4 годин після збору врожаю кошики починають відправляти на виробництво. Там ми одразу приймаємо оливки і починаємо процес виготовлення олії, тобто збір урожаю та виробництво відбуваються в один і той самий день. І так триває приблизно 2 місяці. Після того, як нам показали, як вирощують і збирають оливки, ми перейшли туди, де вже починається найцікавіше – саме виробництво олії. І перше, що тут одразу кидається в очі – величезні кам'яні жорна. У більшості сучасних виробництв такий спосіб давно замінили машини, а в Біолеа каменем досі подрібнюють оливки в пасту. Далі ця оливкова паста проходить уже наступні етапи. Її готують короткими партіями, щоб менше контактувала з киснем. Потім холодним способом відділяють олію, фільтрують і вже після цього відправляють на зберігання та розлив. Біолеа навіть використовує фільтри з нержавіючої сталі замість традиційних волокон чи пластику. Нас провели через весь процес по черзі, від оливки і вже до готової олії. І це якраз той випадок, коли набагато цікавіше побачити все своїми очима. Тому, якщо будете тут, не буду розповідати абсолютно всі деталі, залишите щось і для екскурсії. Ну а після виробництва залишився, мабуть, найприємніший етап – перевірити, який у всього цього результат. Тому вирушаємо на дегустацію. Спочатку, щоб пробувати олію, треба її розігріти в долоні приблизно 30-60 секунд ось такими рухами. Вона має набрати температуру десь 27-28 градусів. Після того, як ви це зробили, треба відкрити кришечку і її вдихнути. І тут ви почуєте запах. І в залежності від того, який запах чути, можна відразу
його оприділити, маючи таке колесо смаків. Я зараз чую тільки оливкову олію. Тепер її пробуємо. Беремо малесенький ковточок. Тепер робимо так. Ми це робимо для того, щоб повітря війшло, щоб відчути смак олії, щоб відчути її гірчинку, чи вона не гірчить, відчути її ніжність, і вона тоді повністю розкриває смак. Це дуже ніжна, така масляна. І я не чую в ній дуже сильної гірчинки. Дуже смачна. Тепер можна взяти хліб і разом з хлібом спробувати скуштувати олію. Диви, який гарний колір. Чим довше вона в горлі лишається, тим більше чути її гірчинку. Але гірчинка це не означає погано, це навпаки свідчить про те, що олія хороша. Якщо в горлі олія перчить, саме ця гірчинка свідчить про те, що в олії дуже багато поліфенолів. Про поліфеноли ми теж вам розповідали, будучи на Закинтисі. Є ще теж з лимоном, і є ще теж одна з великим містом поліфенолів, то вона взагалі тільки береш її на язик, починає дуже гірчити. А, до речі, різниці в кольорі суттєвої немає. Бо часом, як маєш така з апельсином, то вона прям теж трошечки оранжевим віддає, а в цій немає такого. Ой, дуже класно було би до салату. Навіть рано собі до чогось додати. Класична, без жодного смаку 9 євро. Якщо хочете більшу баночку 500 мл класичної, 16 євро. Ціна, в принципі, стандартна, як і у всіх таких оливкових фермах. І можете взяти також з собою на подарунок ось такий набір із 3 оливкових олій по 250 мл і коштують вони 30 євро. Екскурсія пройшла чудово, дуже коротко, ясно, багато цікавої інформації, смачна дегустація, а ми відправляємося далі. Ну що, після дегустації пора нам трішечки освіжитися, тому ми відправилися до пляжу, який дуже популярний серед місцевих. Називається він Фаласарна і знаходиться тут за мною. Це повна набережна, це все кілька пляжів, які простягнуті 3 кілометри. Цікаво, чи влетіли ми просто на паркінг, чи тут є якась інша дорога, щоб просто запаркуватися безкоштовно. Повсюди пише, що на Фаласарні безкоштовно паркінг. Фрі паркінг. Фрі. Фрі паркінг ближче до пляжу, а той паркінг, що платний, з нього ще треба фігачити 7-8 хвилин пішком в таку жару. Перевіряйте кілька разів, не будьте як я. Отож, дійшли ми до самого пляжу. Так виглядає основний пляж Фаласарни. Як я вже казала, він поєднує в собі кілька піщаних пляжів, тому навіть пляжик Італії це належить до Фаласарни. Якщо ви їдете теж в іншу сторону, це все теж Фаласарна. Одним із мінусів Фаласарни є те, що тут буває дуже вітряно, так як, наприклад, зараз. Але, як бачите, відпочиваючим це не заважає, оскільки тут дуже гарний піщаний пляж, дуже красивий захід в воду. То подивіться на колір води. Знову ж таки, красивий, бірюзовий, такий же, як в нас купалося. Пора нам спробувати водичку. По-перше, що пляж неймовірно класний, піщаний, немає жодного камінчика. Боже, як ця вода освіжає. Та ти що? Клас! Дуже файний пляж. Ми тут зараз будемо купатися. Водичка прозоренька, бірюзова. Багато людей, але місця є тут для всіх. Пляж дійсно дуже великий, тому поміститься тут набагато більше людей, ніж, наприклад, на Балосі. Клас! Офігенна вода просто. Я бачу, тут роблять і екскурсії на таблетці походу. Є також сапи, можна зняти, невеличкі катери, лодочки.
Від Паласарни ми поїхали до наступного пляжу, який ви знайдете практично у всіх путівниках на Крит. Називається він Елафонісі. І якщо ви заб'єте собі в гуглі пляж Елафонісі, ви побачите на всіх фото, що його пляж буде дуже рожевеньким. І нашим завданням є це перевірити, чи картинка в інтернеті буде справді збігатися із реальністю. Але перед тим, як до нього дістатися, ми запаркували авто. І тут одна дуже важлива річ, коли їдете на паркінг, забийте собі мегапаркінг, тому що перед цим паркінгом вас будуть ще зазивати до 2 паркінгів, казати, тут немає проїзду, їдьте до нас, їдьте до нас. Ні, тут мегапаркінг, він найближчий, коштує він 5 євро, а з нього нам десь 5-7 хвилин пішки і ми зійдемо до пляжу. Але вже по дорозі перед вами якраз відкривається вид на саме Елафонісі. Більшість називає Елафонісі пляжем, але насправді це неправда, оскільки Елафонісі – це просто невеличкий острів, а із-за того, що там мілка вода, то він гарно з'єднаний із самим Критом. Тому ви можете пройти просто до нього пішки. Ну і вже дивлячись на вид згори, я взагалі не бачу тут рожевого піску. Як сама вивіска підказує, тут має бути вже рожевий пісок. Ну, рожевого я ще досі не бачу. Набережна самого пляжу, до речі, дуже велика. Тут є кілька різних пляжів, де ви можете зняти собі лежаки з парасолькою, є кілька барів, є туалети, є душі. Тому готова ціла інфраструктура. Також біля паркінгу є магазин, де ви можете собі купити якісь снеки, закусочки та напої. Ви можете сміло сюди приходити на півдня. Що, до речі, йдеться про те, як сюди добратися. Якщо ви не маєте авто, сюди також організовують автобусні тури. Тур коштує приблизно 30-40 євро, залежить від туроператора, але їх є тут дуже багато. Тому, якщо не знатимете, як сюди дістатися, ідете і обираєте першу екскурсію. Завжди доступно. Ви скільки людей? І бачиш, отам переходять відразу. Таке піщаний такий пляжик, і туди можна собі перейти. Але тут так жарко, що я не хочу вже нікуди переходити, тільки взяти і купатися. Ну, до речі, малесенький відтінок рожевого тут є. Якщо підійти до пляжу, такі полоски рожеві. Причина утворення рожевого кольору тут, в принципі, така сама, як було і на Балосі. Якщо ви дивилися, звичайно, я надіюся, ви не перемотуєте. Але фото в інтернеті трошки не збігається з реальністю. Але пляж все одно красивий. Приїдьте сюди. Дорогою назад після Елафонісі ми вирішили заїхати в невеличке гірське село під назвою Елос, тому що саме в таких місцях найкраще відкривається острів, на якому ви відпочиваєте. Тут набагато менше туристів, та можна собі спокійно погуляти та трішки відпочити від спеки. Все тому, що Елос знаходиться на висоті 570 метрів над рівнем моря, і тут зазвичай більш прохолодно. Але ще одною особливістю села є те, що тут ростуть дерева, які називаються платани. Саме вони створюють величезні тіні над тавернами, тому навіть ресторанам не потрібні великі накриття, оскільки дерева створюють ідеальну тінь та затишок. А ще, якщо комусь цікаво, Елос відомий своїми каштанами, тому що восени тут приходить один із найпопулярніших фестивалів каштанів на Криті. І для багатьох туристів це теж може бути несподіванкою, адже більшість асоціюють Крит саме тільки із морем. Але варто також заїхати і в такі містечка. Тому ми дуже голодні і йдемо щось тут перекусити. Йдемо в заклад, який називається Кастано Фолія, і він відкритий від 1969 року. Якщо вам здається, що я дуже люблю поїсти, вам не здається. Перед вами наша вечеря. У нас тут кульки із цукіні. Подібні кульки ми вже куштували колись на Закінтосі. Так, я Закінтос дуже часто згадую. Тут у нас хліб з сиром та чесничком присмажені. Це для мене щось новеньке, називається каліцуня. Дуже схоже на міні-чебуреки. Всередині має бути з міксом з сиру та шпинату. Я відразу це скуштую. Тісто дуже схоже до чебуреків, тільки не таке жирне. Але прикольна штука. Наступна річ я дуже хотіла спробувати, називається саганакі сир. Сир запечений теж, походу, в тісті чи в якомусь кляр. Давайте його спробуємо. О, він тверденький.
Але тянеться гарно. На смак, знаєш, якщо? Колись вдома я брала твердий сир, клала на тарілку і вкидала його до мікрохвильовки. Оце так він смакує. Дуже смачно. До цього в нас цацики, величезна просто порція цацики, полита оливковою олією, звичайно. Класно освіжаюча. Має дуже багато огірків. Це, до речі, теж страва знаходилася в позиції із закусок. Називається апакі, підкопчена свинина. Кілька кусочків свинини. Ой, дуже з копченим пахне. Трішечки суховато, але дуже файно, легко ріжеться. Дійсно смачна. Клас. Ой, цей випуск буде дуже смачним та насичений. Традиційно, за грецькою традицією, у нас комплімент від ресторану, свіжий кавун, виноград і лікер. І як кажуть, ой, як він гарно пахне. Ямас. Вау. А загалом вечеря вийшла 52 євро. На двох. Ми приїхали до ущелини Курта-Лютіко. Це одна із доволі популярних ущелин на Криті. Вона відома тим, що на кінці тут знаходиться водоспад, з якого вода б'є прямо у скелі та у річку. Я колись це місце побачила у когось на інстаграмі. Спочатку подивилась фотографію, думаю, боже, де ця класна локація? Потім заходжу на Google Maps, так це ж, виявляється, є на Криті. Тому це місце було у нас обов'язково для того, щоб відвідати. Спочатку вас чекає вхід. Біля входу до ущелини є теж паркінг. Паркінг, походу, безкоштовний, паркінг доволі великий. Але з того, що я бачу, путівники рекомендують сюди приїжджати раніше, тому що у обідню пору тут буде доволі людно. Thank you so much. Bye. Вхід нас коштував 5 євро за людину і оплата тільки картою. Іти нам приблизно 15-20 хвилин до озера та до водоспаду. Обов'язково візьміть з собою комфортне взуття, оскільки тут дуже багато каміння. Але спуск доволі помірний. І перед нами відкривається відразу дуже красивий вид на весь каньйон. Гарно, я не очікувала. Окрім того, що ви можете піднятися самі, ви також можете купити сюди екскурсію із гідом. Гід вас відразу попровадить прямо на найважливіші точки. Ви отримуєте теж каск та такі теплі пінки, щоб вам не було холодно, оскільки гірська річка дуже холодна. Тут вже починається вузькіша дорога. Багато таких сходинок із камінчиків. Вже тут треба по одному проходити. Я вже чую, як шумить водоспад. І, походу, чим нижче ми будемо спускатися, тим холодніше робитиметься. Та мені щось, я не знаю, тільки бачу висоту під собою, мене починає в голові крутитися. Боже, як мені позбавитися цього страху висоти, я не розумію. Просто було без перил, мене відразу починаються ноги отако підвертатись. На низ ви сходите до ось такої невеличкої тераси, звідки починається шлях уже по камінню та воді, тому бажано перезутися в взуття спеціальне для того, щоб ходити по камінцях. Ось, а тут відразу видно, куди йдуть теж екскурсійні групи. Ось гід їх веде і аж виведе до моря. Тут показує не плавати, але план у мене трошки інший. Ну, я не знаю, я так планувала, але тут народу! Капець! Не дарма всі писали, щоб сюди приїжджати дуже рано. Не знаю, десь до години 9-ї, певно, сюди від самого відкриття краще приїхати. Каскад з води гірської річки. Як бачите, багато фотозон. Біля малесенького, біля більшого. Далі там на кінці камінчик можете обирати, робити фото. Тут, до речі, був навіть фотограф стояв, який пропонував зробити вам фото за 5 євро. І це, походу, він електронно, мабуть, скине. Не думаю, що він би віддруковував. Ну і що? Тут треба обережно далі пройти по камінцях. Тому найкраще мати взуття. Типу, якщо сонце гріє, дуже жарко, то класно. Але вода тут, певно, з градусів з 15. А як я там маю зайти далі? Ось це те саме місце із фоточок.
Ось там зазвичай, як гарно падає сонце і стікає більше води, утворюється дуже класний водоспад і дуже гарні кадри можна зробити. Отам люди видно, що стоять, але щоб туди добратися, треба пропливсти, тому що там глибоко. І я не знаю, чи витримаю ті пару метрів, щоб туди доплисти, так чесно. Поки чекаєш у черзі до водоспаду, тут біля маленьких водоспадів теж можна сфотографуватися. Дивись, яка. О, Боже, дивіться, капець. Я не знаю, як ті люди там далі проходять, мені дуже сильно. Боже ти мій, наша я це роблю? Все, треба розслабитися, гарно собі проплисти легко. Боже, вона дуже холодна. Боже, це просто було найдовші кілька хвилин мого життя. Але саме класне те, що відкривається далі. Далі в нас тут мілко можна вийти і перед вами такий водоспад. Вау! Ух ти! Ух. Але тут холодно, я ніколи не купалася в такій воді холодній. Ух. Ось звідти випливаєш. Певно, коли тут немає людей, тут просто ідеально, щоб зробити фото. Ось це, як з картинки якоїсь, як стіна. Ух. О Боже, цей чувак дуже відважний. Зверху звисають труби. Дивіться, що тут люди виробляють. Вау, емоцій просто купа. Коли звикаєш до води, стає дуже класно. О, розумієш, наскільки це місце красиве. Тому, якщо вам буде зажарко накриті, можете приїхати, наприклад, сюди. У нас тут є малесенький кусочок із сонечком, можна тут погрітися перед тим, як іти у наш заплив. Спочатку заходиш, я так кинулася в паніку і не розумію, що зі мною відбувається, начебто я зараз задихнуся. Потім, чим довше сидиш в воді, тим швидше до неї звикаєш. А на кінці реально класний водоспад, з якого дуже гарний вид. Там класно можна фотографуватися, там мілко можна красиво зайти. О, Боже, стільки емоцій, це капець. Всього лиш за 5 євро. Дуже класно, варто того, щоб сюди точно потрапити. Якщо у вас буде більше часу і авто, їдьте обов'язково. Але сюди їдуть не лише заради краєвидів. Саме тут народжується річка, одна з найважливіших річок південного Криту Мегалопотамус. Саме вона живить пальмовий гай Превелі, до якого ми зараз вирушимо. В'їзд на паркінг коштував 3 євро. Нас чекає спуск до пляжу приблизно 15-20 хвилин аж униз. Але перш ніж вам розповісти про цей пляж, мушу сказати дещо важливе, оскільки наприкінці липня 2026 року, це буквально тиждень тому, тут відбулася дуже велика пожежа, яка охопила райони Південного Криту і також Превелі. Тут було евакуйовано 8 тисяч мешканців і, на жаль, загинуло теж 2 пожежників. Що ще раз доводить, щоб вам нагадати про те, щоб бути дуже обережними на таких пляжах. Якщо ви палите, пам'ятайте не кидати окурків, теж збирати по собі сміття, дивитися, щоб тут не було жодної причини, аби стався вогонь. Тому що вогонь тут розповсюджується дуже швидко, тут великий вітер і, відповідно, може призвести до такої катастрофи, яка сталася, власне, тут. Буквально кілька днів тому його якраз відкрили, тут ще видно свіжі сліди пожежі. Почали потрошечки з'їжджатися туристи. Ну, ідемо подивимося, чи взагалі уцілів сам пляж, оскільки ЗМІ почали поширювати дуже багато інформації, що весь пальмовий пляж був спалений, хоча пізніше підтвердили, що це не так. Основна серце частина цього пляжу вижили. Дійшли ми до першої видової точки, ну і, на жаль, за мною відкривається дуже сумний вид, оскільки видно, що біля моря прямо дуже багато обгорілих пальм. Видно, там трошечки збереглося їх. Але ось тут зазвичай була дуже гарна картинка зелених, пухнастих пальм. На жаль, сьогодні такий вид. Люди вже далі купаються, сюди приїжджають теж екскурсії, але трошечки сумно на це все дивитися. Ось там далі видно, бачиш, там більш в глибину ущелини трошечки зберігся ліс. Ще є зелененькі відтінки пальми, ну але тут геть повністю все обгорівше.
теж не рекомендую вдягати вам в'єтнамки. Краще якесь взуття, кеди або, наприклад, таке, бо буде дуже тяжко спускатись. Ще є, до речі, один варіант – проїхати не до головного паркінгу, а заїхати трохи далі на наступний пляж і там пройтися скелями. Але тоді ви, наприклад, не побачите такого гарного виду згори. І теж можна взяти екскурсію. Тут, я бачу, стоїть човен, який на морі зупиняється, і ви звідти собі допливаєте до пляжу. Тут ростуть унікальні критські пальми, які називаються теопрасті. Це ендемічний вид. Такі пальми, такі дерева такого типу ми зустрічали уже будучи на Тенеріфе. Особливість їх в тому, що навіть після сильної пожежі вони мають унікальну можливість з часом почати відновлюватися. І я надіюся, це станеться тут якнайшвидше. Пляж Превелі унікальний тим, саме що тут річка Мегалопотамос, в якій ми купалися раніше, впадає прямо у море, утворюючи таку невеличку прісну лагуну. У 60-70-х роках цей пляж теж був популярний серед хіпі. Якщо більшість сіл на Криті відомі своєю оливкою або вином, то це село відоме своєю гончарною традицією. Ми приїхали у селище Маргарітес. Селище живе гончарством уже понад 500 років, тому що глину тут видобували ще за часів мінойської цивілізації. Будучи на Криті, ви побачите багато ось таких будівель. Вони зроблені саме із вапняку, тому що вапняк тут було дуже легко видобувати та багато такої породи. Також поширений тут і пісковик. Стіни тут будували дуже товстими, зазвичай 50-80 см, а іноді навіть понад метр. І це мало дуже практичну перевагу, оскільки влітку вони допомагали довше утримувати холод, а взимку – тепло. Практично на кожній вулиці ви тут знайдете майстерню та магазини із керамікою. Особливо село відоме великими піфосами – величезними глиняними посудинами, які на Криті традиційно використовували для зберігання оливкової олії, вина, зерна та інших продуктів. І техніку виготовлення таких великих посудин сьогодні знають уже небагато майстрів. Також у Маргаритес працюють десятки керамічних майстерень, а в багатьох із них ремесло передається в родинах із покоління в покоління. Тому тут справді можна зайти в майстерню і побачити увесь процес. Ми зайшли зараз в дуже гарну майстерню. Тут я бачу, що кераміка загалом відрізняється теж від інших майстерень. Перше, що мені в очі впало, це ці глечики. Подивіться, які вони красиві. Я догадуюсь, що вони, певно, до оливкової олії, але дуже класно, нетипово виглядає. Тут ще зверху ось такі надувні кулі маленькі зроблені. Бачу, що вони по 40 євро за штучку. А там в нас дуже красиві тарілки. Мені подобається те, як вони розмальовані, бо вони з різними рибками. Тут також наживо здається, так мені здається, що це дочка власників виконує відразу глечики невеличкі. Я її бачила на фоточках, теж там ззаду. 40 євро такий теж коштує. Чашечки по 30 ось такі, теж з глини. І пора вирушити ще більше у глиб острова. Адже справжній смак Криту відкривається не лише на пляжах, а на сімейних локальних фермах, де виробляють сир. Ми приїхали на місцеву ферму, де побачимо, як виробляється сир від самого початку, тобто попрактикуємося і аж до самого готового продукту. Екскурсія триватиме у нас 1,5 години. Кошт такої екскурсії 35 євро за людину. Strong. Keep it strong. Just be careful the horn. Only be careful the horn. Дуже легко. You can see here a small group of lambs, 2 lambs and goats. We have. Oh, she's so sweet. I will put down. Thank you so much. Sometimes. Гусей тримають прямо біля курей, щоб гуси In Creta, повідомляли we своїм don't звуком, have коли там fox є or небезпека, і wolves. захищали We have a lot of курочок від weasels. небезпеки.
Wizards come. Yes. Ну, до речі, він сказав, що гуси набагато краще навіть, ніж собака, щоб захистити їх від небезпеки, що мене дуже здивувало. Власник Міхаліс провів нас усією фермою, показав, як тут утримують тварин, чим їх годують і як загалом виглядає життя такого господарства. Взагалі на фермі 500 кіз та овець, тому масштаби тут уже зовсім не маленькі. А далі почалося найцікавіше. Ми вже не просто дивилися і слухали, а пішли практикуватися самі, доїти кіз. Нам спочатку показали, як все правильно робити, а потім дали спробувати власноруч, тому в процес ми занурилися максимально. У нас є тут такі дві штучки, тут вони включаються, і потім треба їх буде підключити, гарно вим'я схватити і підключити, щоб почало йти молоко. Так, беру ці дві штуки, беру знизу. Ой, Боже, мені треба допомога. Чекай, бо вона включається. Тепер треба було нажати це, і воно пішло. When we should do massage? After? No, don't keep this. Ага. Alone. І тепер ми робимо масаж. Ми робимо масаж ось так, зверху донизу. Ой, йде молоко. Капець. В неї таке тепленьке вим'ячко. Боже, вони так спочатку пручалися. Ну, але ось це показує, як автоматично власне їх доять, тому що, погодьтеся, вручну їх буде дуже важко всіх подоїти. Колись це робив батько якраз цього сина, власника ферми. Ось колись це робив його батько. Ми, звичайно, побачимо, як його батько буде робити, теж спробуємо вручну. Такою машиною, щоб подоїти козу, треба приблизно 30-35 секунд, що дуже швидко, враховуючи те, що він має їх 300. Він має 300 овечок і 200 кіз. І доять вони їх кожного дня, рано та ввечері. І наш тур якраз припадає відповідно на ту годину, коли вони їх кормлять, і потім доять. Але файно, що теж можна самому спробувати і побачити. Я, наприклад, виросла в селі, і я приблизно колись доїла корову і розумію, як це відбувається. Але тут є люди, які приїхали з Австралії, з Америки, вони виросли в селі, вони ніколи цього не бачили. І для них це просто вау. Класно, що можна все так попробувати. До речі, це виявилося не так складно, як я думала. Мені здається, що корову було тяжче доїти, а тут взагалі треба відповідно просто взяти. Він сказав, треба взяти сильніше і тоді просто видоїш молоко і все. Далі ми переходимо до процесу виробництва сиру і йдемо на наступний відділ, де побачимо, як повстає у них два сири, з того, що він сказав, це фета і мізітра. Сир мізітра, він такий більше м'який, ніжний, такий щось як крем-сир, я так зрозуміла. Ну, зараз ми спробуємо і побачимо, що це взагалі таке. Обов'язково одягаємо бахіли, щоб не занести жодних мікробів та бактерій. І будемо заходити. Тут прям пахне відразу таким творогом і прохолодно, дуже файно. Видно, як сири вже готові тут. Далі ми перейшли вже до самого виробництва сиру. Нам показали весь процес по черзі, з якого молока тут роблять сир, як його нагрівають, як формується сирна маса і що з нею відбувається далі. І найкраще, що ми знову не просто спостерігали збоку. Разом із бабусею власника ферми ми самі взяли участь у приготуванні сиру. Ну а після такої практики залишилося спробувати, що ж ми там наколотили. А зараз наш час розслабитися та спробувати їхні продукти, а саме сири. Куштуємо перший сир, що ми щойно зробили, він ще гарячий. Пахне творогом. Який ніжний. Підсолений. Там його мама прямо його солила відразу. Як творог із сіллю. Дуже смачний, дуже ніжний. Перед нами теж сир грав'єра, який вони теж роблять самі. Ні, не чути козою. Дуже солененький. Як кусаєш, то начебто мав би мати консистенцію пармезану, а не до кінця. Такий твердий сир, більш солений. Він казав, що всі вони сири доставляють в основному в місцеві магазини, на місцеві ринки і також для себе. Ще вони роблять для себе оливкову олію. Він казав, що має 200 оливкових дерев. Тут у нас можна буде скуштувати олію, вино їхнього власного виробництва, раки. Олія, і воно, звичайно, не на продаж. Це так, для дегустації, для своїх, так би мовити. Обов'язково. Те, що я хотіла найбільше спробувати якраз в Греції, мій улюблений сир фета.
Я зазвичай пробувала тільки такий в ресторанах і в магазинах купний, але з фабрики ще ніколи. Він лежить місяць, він казав. Місяць часу йому треба. Взагалі інше, ніж в магазині, взагалі не то. Причому в магазинах у них тут теж багато хорошого сиру, але все ж таки вони його тут виробляють. І тут дуже багато таких ферм. Це те, що відчувається, що він свіжесенький. До помідора якби лягло. Тому обов'язково приїдьте, спробувати, побачити на власні очі, як це все виробляється, як воно смакує, тому що це зовсім інакше, ніж те, що ви купуєте у магазині. Дуже класний досвід, триває 1,5 години. Можете приїхати як самі, так і з дітьми. Як бачили, діти були задіяні у цьому всьому процесі. Тому що рекомендую, місце, як завжди, залишаю вам у описі. Ставте лайка, не забудьте. Пудинг шоколадний. Боже, яке воно добре, яке ніжне. Ой, ти що? Чому ви вирішили заснувати власну сироварню? Мій батько разом із моїм дідусем створили всю цю ферму з тваринами, вівцями та козами приблизно 60 років тому. І аж до 6 років тому вони продавали молоко іншим великим сироварням тут, на Криті. На жаль, просто виробляти молоко і продавати його як сировину майже невигідно. Прибуток практично нульовий. Тут, на Криті, всі корми для тварин дуже дорогі. Тому 6 років тому ми з дружиною вирішили створити нашу невелику сироварню і почати самостійно переробляти власне молоко. Згодом ми поєднали це ще й із туризмом і зробили ферму відкритою для відвідувачів. У поєднанні з туризмом і сферою харчування це дає нам хороший прибуток, на який може жити сім'я. Το κάναμε και τουριστικά επισκέψιμο. Όλο αυτό μας αφήνει ένα καλό περιθώριο κέρδους που μπορεί να ζήσει μια οικογένεια με ζώα. Так, я дуже люблю свою роботу, я справді нею захоплююся і думаю, що це видно. Чим ви займаєтеся взимку? Για εμάς, Для нас зима така ж насичена і важка, як і літо. Туристів, які відвідують нашу ферму, взимку немає, але роботи все одно дуже багато. γεννάνε τα ζώα μας, У цей період у нас народжуються тварини, ми їх доїмо. Взимку ми отримуємо приблизно вдвічі більше молока, ніж улітку. Також нам потрібно виробити всі ті сири, які ви куштували, зберегти їх, а потім продавати влітку. Тож узимку роботи в нас не менше. πολλή δουλειά και το χειμώνα. Як би ви описали жителів Криту? Я вважаю, що люди, які живуть на Οι Криті, άνθρωποι που ζουν στην Κρήτη, πιστεύω насамперед ότι дуже гостинні. είναι πρώτα απ' όλα Вони πάρα πολύ працьовиті, φιλόξενοι, багато працюють. είναι Вони горді. εργατικοί, Ми дуже любимо свій край і дбаємо про нього. Також я можу сказати, що ми сильні, рішучі та незалежні. τόπο μας, όπως επίσης І все це проявлялося протягом історії, зокрема під час воєн і боротьби, які переживав Крит. πάροδο του χρόνου με τους πολέμους που Ще критяни дуже згуртовані. η Κρήτη Для більшості людей тут надзвичайно важливі міцні сімейні зв'язки. και αγαπάνε, οι περισσότεροι αγαπάνε, Вони дуже люблять свої родини. Ось так я б це описав. αγαπάνε την οικογένειά τους. Чим місцеві жителі зазвичай займаються у вільний час? Якщо чесно, тут на Криті в нас не так уже й багато вільного часу. Πάρα πολύ ελεύθερο χρόνο. Але коли він є, ми, звісно, ходимо на пляжі. Χρόνο τον περνάμε У нас дуже багато красивих пляжів, тому ми їдемо туди з родиною, проводимо час разом. η οικογένειά μας. Також ходимо з родиною в таверни та ресторани. Εστιατόρια με την οικογένειά μας επίσης. А ще одна особливість Криту, особливо влітку, це весілля. Для нас це також своєрідна форма розваги. Коли молоді пари одружуються, вони запрошують друзів, родичів і знайомих. І тут ми говоримо про весілля на від 2000 до 2500 гостей. Наприклад, на нашому з дружиною весіллі 3 роки тому було приблизно від 2 до 2,5 тисячі гостей. Στο δικό μου γάμο με τη γυναίκα μου πριν 3 χρόνια είχαμε 2.500 Тому влітку майже щодня доводиться ходити на чиєсь весілля. και να πάμε σε όλους αυτούς τους γάμους.
Евхаристо. Παρακαλώ. Τι να κάνω, ρε. Ми вже побували на найвідоміших пляжах, заїхали на ферму. І багато хто рекомендує знову ж таки заїхати в звичайне критське село. Критські села і сама їх культура тут дуже популярна. Тут роблять навіть спеціальні екскурсії на цілий день, аби відвідати максимальну кількість сіл. Тому що кожне із них особливе своїм ремеслом, атмосферою та культурою. І зараз ми у селищі Гава-Лохорі, яке вже має понад 1000 років. У селищі ви знайдете теж традиційні грецькі кав'ярні, які називаються кафеніони. Сюди приходять не лише за кавою, тут сидить багато місцевих. Вони приходять, щоб обговорити новини, трошечки випити кави, наприклад, попалити собі, пограти в якісь тавлі. Тому більше таке місцеве сільське життя тут можете відчути. Тут ще десь венеційські колодязі мають бути. Тут зараз старий оливковий млин. Ого, як тут прохолодно відразу. Можна подивитись, як тут колись вироблялася оливкова олія. Диви, який млин великий. Ого, такий відкритий музей для кожного. Але є багато позначок, інформації різної туристичної. Що це за млин, як його використовували. На кінці села ви можете знайти теж старі венеційські колодязі за часів 16 століття. Їх тут кілька збереглося. Тут, до речі, вхід до них такий не закритий, але тут глибоко. Ой, я навіть не бачу дна. Ну а далі ми приїхали на укритий, скажімо, від масового туризму пляж, який називається Омпро-Гіалос. Тут невеличка бухта з дуже прозорою водою. Тут немає типового пляжу з пісочком чи камінцями. Відразу просто захід із такої бетонової кладки у воду. Вода тут дуже прозора, кам'янисте дно. Можна побачити багато з того, що я читала, їжачків та восьминогів, якщо ви любите снорклити. Сюди приїжджають так насправді тільки туристичні катамарани із туристами. Є невеличкий паркінг, туристів є трошечки, але все одно не настільки багато, як ще у всіх популярних інших пляжах. Тому ми тут залишимося на кілька годин, щоб відпочити та понасолоджуватися цим прекрасним критським сонечком. Знаєте, чим більше ми бачили Крит, тим краще розуміли, що не варто його оцінювати лише за одним містом чи пляжем. І, мабуть, найбільшою помилкою було би приїхати сюди і всю відпустку провести на одному курорті. Тож чи варто обирати Крит для вашої наступної подорожі? Однозначно так. Цей острів відкривається тим, хто готовий його досліджувати. Тому не поспішайте, відкривайте нові місця і дайте Криту шанс вас здивувати.